Міста і селища Сумщини. Цих днів запеклих нам ніколи не забути. Дали вони бутилочку олії і мукичку, і дали мені одіяло, бо в мене ж взагалі нічого, ні одіяло, ні простинки, ні плавочок, ні трусики, нічого не осталося. У вас все згоріло? На п'ятому етажі. Але український вільний дух вогонь тільки гартує. Прибираємо, чистимо, піднімаємо людям настрій. Будемо жити, буде Україна. Міста героїв. Сумщина. Тут народжується сміливість. Time.